Так, ну що ж, зараз ми з вами знаходимося всередині Верховної Ради. Зараз чекаємо Богдану. Справа в тому, що нам охорону забороняє знімати на охороні, тому попросили вимкнути мобільну камеру. Ось. Зараз ми чекаємо Богдану, тому що вона в касі, її з каскою сюди не пропускають. Мене теж я поки що залишу для того, щоб зайти, щоб вам не було сумно. Чекаємо. Саме-саме при вході в кулуари Верховної Ради. Ти це хочеш? Скажи, ти можна передати, щоб я не виходив? Так, давай передати. Нема за що. Ну, дивіться, Павлова, у нас така є каска. Тут написано «Преса». Ми хочемо прийти з каскою на Верховну Раду, нас не пускають. Кажуть, що не можна. А коли я пишу, чому не можна, де тут, які речовини, ось у нас написано, чому не можна. О, дивіться, які для заборонені для провезення речі. Зброя, боєприпаси, вибухові речовини та пристрої, отруєні, радіаційні, легкозаймисті речовини, спеціальні засоби та інші небезпечні для життя і здоров'я предмети, колючі, ріжучі тощо. Речовини, які можуть бути використані для вчинення диверсійно-терористичного акту. Можливо, каска може використана бути для вчинення диверсійно-терористичного акту, але я сумніваюся. Посягання на честь та гідність посадових осіб, щодо яких здійснюється державна охорона. Ну, коротше, переліку речей, які в ході викликають підозри і небезпечні, каска не входить. Мені хочеться цікаво подивитися, як нам це все пояснює. Бачите? Каска, ну, не входить. Ну, що ж, чекаємо людину, яка може вирішити, що входить, що не входить. Довго йдуть? Що у нас тут ще написано? Давайте підготуємося добре. Це витяг з наказу начальника управління державної охорони. Ні, ну можливо після цього випадок сюди ще й каску введуть, але каска вона насправді для того, щоб захищати життя, абсолютно не для того, щоб... От. Ні, ну тут, напевно, насправді я перерахувала всі...